О 16-й годині має розпочатися зустріч з кандидатом в президенти України Валентином Наливайченком. За 5 хвилин до початку прийшла тернополянка Любов Карпик. Моя дочка живе в Канаді, вона працювала разом з Наливайченком в американському посольстві. І дуже тепло і відноситься до нього. Вона мені сказала, що буде зустріч. Валентин Наливайченко вийшов до людей о 16 годині 12 хвилин. Мету приїзду він формулює так. Головна мета – це довіра людей. З цією метою і зустрічаюсь, і дуже радий, що в Тернополі сьогодні друга зустріч з людьми. Мені було дуже цікаво і важливо зустрітися з робітниками підприємств, і зараз з інтелігенцією, з нашими представниками комісії, з незалежними активістами. Це єдиний і правильний шлях, я вважаю, для майбутнього президента. Зустрічаюся з людьми і переконую їх. На зустріч прийшов тернополянин Михайло Вадуцький. Коли по телевізору показують людей, то тоді важко, там вони, знаєте, собі самі заготовляють запитання, потім клоуни їм, клоуни це мається на увазі кореспонденти, задають їм ці написані запитання, і вони дуже гарно ці запитання відповідають. Коли подивишся людині в вічі, або будемо говорити, задасиш 2-3 запитання, зразу видно рівень розвитку цих людей, цих, будемо говорити, кандидатів, які сюди заїжджають. Я прийшов подивитися, який рівень цього чоловіка. Тернополянка Омеляна Парило каже, про зустріч дізналася з радіооголошення. Знаю давно пана Наливайченка, стежу за його принциповою роботою. Мені дуже імпонує, як він працював, очолював Службу безпеки України. То був справжній голова Служби безпеки України, який відкрив ці тайники, джерела, засекречені. Валентин Наливайченко так визначає відмінність його програми від інших. Маю чіткий план відновлення миру, деокупації, і цим відрізняюсь від всіх інших кандидатів. Знищити корупцію владі, очистити, оновити владу, відкрити прозорі конкурси для українців. Наступного дня після виборів треба ухвалювати указ, засідання РНБО запроваджувати в дію. Про програму Валентина Наливайченка розповідає експерт Комітету виборців України в Тернопільській області Ігор Ковалик. Програма достатньо коротка, зжата, і він її презентував відповідно до того, як власне вона і написана, один до одного. Особливості програми. Програма стосується якраз напрямків безпеки, розвідку війська, те, що президент, в принципі, як кандидат президента пропонує, трошки більше присвячено переселенцям і проблемам людей на Сході. Що відсутнє? Відсутнє, на диво, відсутнє, власне, десь політика закордонних справах. По тій причині, що він все-таки фахівець, він був заступником міністра закордонних справ, і думаю, що варто, напевно, йому подумати про це. Зустріч тривала годину. На неї, за словами прес-секретаря обласного штабу Валентина Наливайченка Тараса Савчука, прийшли 45 осіб. Анастасія Чечко, Юрій Багрій. Новини.